Сьогодні в мене вже п'ята історія про українські перемоги над Московією. І почати розповідь Я хочу з виверження вулкана. Вулкан називався Вайна Путіна, і виверження його було у Південній Америці на території Перу. А до чого тут Московія, запитаєте ви? А до того, що російські вчені вважають, що великий голод у Московському царстві 1601 1603 років як наслідок смутні часи, і відповідно, повалення Бориса Годунова стали результатом виверження вайна Путіна. Ну, ви зрозуміли російську логіку. Вайна Путіна бахнув на іншому континенті, а москалі через це царя втратили, де й у тому, що вони так погано жили, винний був вулкан. Голодні москалі постійно шукали їжу на київських землях, а у Кремлі відбувалися численні дворцові перевороти, скандали інтриги отруєння. На чолі Московії був тоді Борис Годунов. Казали, що він борис тільки для церкви, а так то він мурза, або із роду князя оглана чита морзи. Ну і зовнішністю він не вийшов, бо у голодні часи виріс мурза. Коли стадо голодних москалів задовбали своїми набігами українців, то українські козаки, які тоді були на службі у речі Посполітою, вирішили поміняти в Москві владу. Реч Посполіта тоді перебувала у зеніті могутності. У період з 1604 по 1605 рік близько 20 тисяч козаків допомогли царю Дмитру Івановичу зайняти Москву та пройти до влади. На Росії його традиційно вважають самозванцем Дмитрієм І. Мовляв, справжній син Івана Грозного, царевич Дмитрій випадково зарізав себе ножом у восьмирічному віці під час нападу епілепсії. Насправді цю теорію не можна ні довести, ні спростувати. Ті, хто підтримував Дмитра Івановича, вважали його справжнім царевичем, і йому вдалося утриматись цілий рік при владі у Кремлі. Кремлівський так званий двір у ці часи був місцем небезпечних дворцових інтриг, і через рік він був вбитий заколотниками у Кремлі. Але той факт, що наші українські козаки у 1605 році ходили по Кремлю і намагалися якось направити мокшанські племена на позитивні зміни, та відкрили їм вікно у Європу, цивілізований світ, є беззаперечним підтвердженням того, хто насправді був цивілізованим і успішним, а хто лаптистанським глибинним народом, який ні воювати, ні вирощувати на своїй землі нічого не вмів і заробляв на грабунках більш успішних сусідів. Пишаємось нашими козаками і слава Україні!